Вітаю, в ефірі «Тема». В студії працює Юлія Англесур, до переклад Ольги Рибак. Пляжний сезон відкритий, але досі відкритим залишається і питання безпеки купання в Південному Бузі. Які результати аналізів збору води у річці, яку вже встигли наректи смердючкою? А також ми будемо говорити про те, як залишитись живим після купання у водоймі та як правильно надавати першу допомогу. На ці та інші питання будуть відповідати сьогодні Андрій Козак, речник Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Вітаю. Юрій Резніков, голова президії Хмельницької обласної ради Українського товариства охорони природи, громадська організація. Вітаю. І пан Олег Ліщук, старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області. Добрий вечір. Пан Олег погодився прийти до нас після безрезультатних запрошень представників санепідемстанції, адже саме СЕС перевіряє безпеку води для людей. Проте прийти до нас ніхто із санепідемстанції не зміг. Замість себе вони надіслали електронкою до нас результати лабораторних досліджень. Ми їх розкажемо трішечки згодом, і ви дізнаєтесь, що можете підхопити, купаючись у Бузі, і чи буде загрожувати таке купання вашому життю та здоров'ю. Дочекайтесь. Панове, спека, червень, пляжний сезон вже офіційно відкрили. У мерії ухвалили рішення про початок купального сезону з 1 червня. Хочеться остудитись після спеки у річці, але подоляни досі не знають, які вони хвороби можуть підхопити, купаючись у Південному Бузі. Давайте пригадаємо разом із глядачами, яка ситуація була із нашою водною артерією взимку. Прошу, сюжет. Річка Смердючка. Так у Хмельницькому зараз називають третю за розміром ріку України. Вода у Південному Бузі чорного кольору та тхне. Хто винен у забрудненні? Далі наше ексклюзивне розслідування. Перші ознаки забруднення води у Південному Бузі з'явилися ще у листопаді, а у грудні у річці почали помічати дохлу рибу. Скинули якусь гадость в ту річку, риби передохло дуже багато. Дуже багато, прямо таку попід берег, повно, коли ще льод був прозрачний, повно її було. Уже на початку зимового сезону екологи зробили перші проби для аналізу та виявили у воді сапоніни. Сапоніни від латинського сапо – мило. Органічна сировина рослинного походження. Більшість сапонінів мають ознаки поверхнево-активних речовин та є піноутворювачами. Окрім того, сапоніни є відходами цукроварної промисловості. Підозра впала на Наркевицький цукровий завод. Припускали, що ще наприкінці осені, під час виробництва, відходи підприємства потрапили у притоку Південного Бугу. Окрім заводу, у забрудненні звинувачують і Наркевицьку селищну раду. На даний час ми припускаємо, що один з забрудників – це селищна рада Наркевичі, інший забрудник – це Наркевицький цукровий завод. І, можливо, в кінці грудня сталося ще забруднення в мікрорайоні Гречан. Тож, винуватить забруднення річки, вочевидь, не один. І ми вирушаємо у подорож, аби розібратися. Перша зупинка – село Грузевиця Хмельницького району. Поблизу протікає річка Войтовина, що впадає у Південний Буг. У Грузевиці розташована свиноферма ТОВ «Україна-2001». Згідно з висновками екологів, підприємство теж причетне до забруднення річки. Місцеві жителі нарікають на тваринницький комплекс. Мовляв, через нього у селі постійно тхне. Нічого доброго, космороду повне село. А ви чули, що свиноферма річку отруює? Чув. Як ви вважаєте, це правда? Ну, так люди говорять, а я сам то не... Аналізів вже не беру з річки. Звісно, негативно. Ну, запах, ну як це, яка екологія для дітей? А ось цей чоловік запевняє, свиноферма – зразкове підприємство. І в них так було три лагуні, і в цю лагуні село. І в них постійно вивозять сич. Постійно. На поле, от агроном у нас є, вони все рівня на поле. Так хтось вам сказав, то це брехня і неправда. Так і є. Свинячі фекалії у штучних лагунах. Потім їх вивозять та розкидають полями як добрива. Чи міг перегній потрапити через ґрунт у річку? Про це ми запитуємо у голови Грузевицької сільської ради. Я не знаю, скільки їм треба влити хімії в тих свиней, щоб вони за яких дві неділі
вбили всю річку, при тому всьому, що забруднення йшло, якби воно йшло від нас конкретно, воно б йшло з середини села. А забруднення, однакові аналізи води йшли від самих Наркевич до самого Хмельницького. Наших містів, ну, у смислі наших, з нашого свинокомплексу, ну, там були добавки якісь там не такі, не серйозні. Зараз вода у річці Войтовині прозора. Така сама прозора вона і у Мар'янівському водосховищі поблизу Чорного острова. Ані смороду, ані чорного кольору, який ми бачили у Хмельницькому водосховищі. Наша подорож триває. Ми приїжджаємо у Наркевичі. Сезон цукроваріння давно скінчився. Завод зараз виробництвом не займається. А директор на час нашого приїзду був на семінарі у Польщі. На запитання відповідає голова Наркевицької селищної ради Василь Кондратюк. Забруднення пішло десь приблизно на початку року. Це після зупинки цукрового заводу. Під час виробництва в нас є Наркевицьке водосховище, звідки бере цукровий завод воду на виробництво. Воно було перекрите повністю, щоб вода з нього не виходила під час виробництва, це майже 4 місяці. Все це русло від Наркевицького це водосховища і туди в сторону до Чорного острова, бо там далі притока йде Південного Бугу, вода просто була стоячою. Ну, протоку не було. Воно могло навіть спричинити те, що на протязі русла лишились такі місця, де могли розвиватися рештки, які можуть забруднити річку. А ось і місцева каналізаційно-насосна станція. Виглядає не надто привабливо, але далеко не всі села можуть похизуватися навіть таким об'єктом. Насосна станція, яка перекачує воду від населення, там фекальні води, збирається, воно перекачує, має свій відстійник на полях фільтрації, і воно там зберігається, фільтрується, вичищається. А за кілька сотень метрів бачимо очисні споруди цукрового заводу. Ось це вертикальні відстійники, де використана на виробництві вода частково очищується. Підземною трубою відходи виробництва транспортуються на поля фільтрації за 2 кілометри від заводу. Саме ці поля і межують з притокою Південного Бугу, річкою Мшанець. На жаль, під'їхати у те місце ми не змогли через погану дорогу. Але вода у річці Мшанець одразу за Наркевичами зараз теж чиста і прозора. Якою вона була 4 місяці тому, коли, ймовірно, і стався викид забруднюючих речовин із заводу у річку, нині сказати складно. Контролюючим органам забороняється проведення будь-яких перевірок, крім перевірок, які проводяться за згоди підприємства, яке, тобто на прохання підприємства, яке перевіряється, або за дозволом Кабінету міністрів. Звичайно, що підприємство, не можна сказати, що воно не йде з нами на контакт. Перші особи підприємства – це директор, головний інженер. Вони з нами спілкуються. Об'єкти, з яких стало забруднення, вони знаходяться за територією підприємства, тобто до них є доступ. Ми обстежуємо. Я раз, мабуть, 6-7 був на полях фільтрації, але я ще раз пояснюю, що це порушення одним днем сталося і воно завершилось. Ми зараз там ходимо, вони нас допускають, ми бачимо, що в них нічого на даний час не притікає. Отже, ми повернулися у Хмельницький, звідки і починалася наша подорож. Шукаємо корінь забруднення і далі. Вирішуємо повернутися у мікрорайон Гречани. Під'їжджаємо до річки у районі кінцевої зупинки маршрутних автобусів. А зараз ми знаходимося на містку через річку Південний Буг у мікрорайоні Гречани, за 3 кілометри від Західної окружної. І бачимо, що вода у річці чиста та прозора. Отже, забруднювачі хмельницьких водосховищ на Південному Бузі концентруються у мікрорайоні Гречани. На ділянці між Західною окружною та містком через річку біля кінцевої зупинки маршрутних автобусів розташовані, зокрема, такі підприємства. Хмельницька маслосирбаза, м'ясопереробне підприємство ПП «Рекун», а також підприємство в районі вулиці Кооперативної, котре є підрозділом Південно-Західної залізниці. До речі, екологи виявили, саме на Кооперативній у грудні стався прорив. В районі вулиці Кооперативної нами було виявлено один з колекторів, який належить підрозділу водопостачання Південно-Західної залізниці. На цьому колекторі стався порив і деякий час води потрапляли в річку. Але вже на час нашого приїзду було місце локалізовано і ці води відправлялися назад колектор, куди потрібно.
Слід розмежувати, що то були води від населення, а також від маслосирбази нашої, так? Але цей колектор належить не маслосирбазі, а він експлуатації дільниці залізниці, тому даному об'єкту промислово не можна було пред'явити ніякі претензії. Члени робочої групи із розслідування ситуації навколо Південного Бугу склали список потенційних забруднювачів. Документ спрямували до Кабміну. Відповіді і досі немає. Хто в цьому списку? В списку підприємств, значить, є Снарківський цирковий завод, є підприємство «Маслосирбаза», є підприємство «Україна-2001», є підприємство стічних каналізаційних вод міста Хмельницького, є, можу помилитися, є декілька підприємств, які виготовлять м'ясний перероблюючий завод, не пам'ятаю прізвище, як його. І декілька ряд ще під Хмельницький водоканал і декілька ще підприємств. Власне, ситуація із викидами у Південний Буг повторюється з року в рік. Але цього разу все ускладнили два чинники. По-перше, спускання води у водосховищі біля парку імені Чекмана через ремонт набережної. По-друге, аномально сухий осінньо-зимовий період. Шкідливі речовини сконцентрувалися у водосховищах та спричинили процеси бродіння. Екологи кажуть, показники вмісту кисню тут критичні. Для риби критичний вміст кисню – це 4 мг на дециметр кубічний, тобто 4 мг на літр. На даний час, там, де немає льодового покриву і є швидка течія, вода переміщується з повітрям, кисень становить близько 4 мг на літр. Там, де є льодовий покрив, там, де немає течії, це водосховище Мар'янівка, водосховище Вище Західної окружної і водосховище біля парку імені Чекмана, там кисень був критичний, він становив 1,3-1,5 мг на літр. Це жахливо. Але і це ще не все. Самі по собі неотруйні сапоніни – не єдина речовина, яку виявили у Хмельницькому водосховищі. За висновками санстанції, у воді міститься також бактерія сальмонела. А це свідчить про потрапляння у Південний Буг каналізаційних стоків. Взяти приватний сектор вздовж річки Плоска і приватний сектор району Гречан. Практично в мене є свідчення наших контролюючих органів, що зливні води потрапляють в Південний Буг. Екологи та комунальники сподіваються, проблему частково вирішить так зване донне промивання. Було прийнято рішення, щоб не пряме, не верхнє було промивання, а було донне промивання, щоб ці частиці, які є розлагаючі, які гниль, цю вимити з цього водосховища. Нагадуємо, Південний Буг – річка державного значення. Воду з Хмельницького та Летичівського водосховищ п'є Вінниччина. Ситуація із річкою – своєрідний індикатор системної байдужості та недбалості, коли люди, не замислюючись, знищують природу. А держава дивиться на це крізь пальці. Наразі залишається сподіватися, що річка самоочиститься. Але цьогорічний купальний сезон у районі Хмельницького міського пляжу під питанням. Пане Олеже, ми нагадали глядачам, і ми також подивились сюжет про те, в якому стані була річка взимку, яка ситуація зараз, і чи знайшли все-таки те винне підприємство, яке з Південним Бугом таке от зробило? З даного питання було відкрито кримінальне провадження по факту забруднення річки Південний Буг та загибелі риби, і воно триває на даний час. В рамках цього кримінального провадження було проведено ряд перевірок підприємств, які згадувалися у сюжеті. Державної екологічної інспекції спільно з управлінням внутрішніх справ Хмельницької області. І вже можна ряд з тих підприємств, які там були вказані, відсікти, тому що точно є певні, що ряд з них не причетні, але на даний час кримінальне провадження не завершено, і я точно не можу стверджувати кінцеві результати, тому що ще триває ряд заходів, за результатами яких ми можливо з'ясуємо, хто саме спричинив це забруднення. Щодо стану річки, то я хочу сказати, що на даний час дійсно стан річки за хімічними показниками прийшов до норми.
Тому що от саме той період, коли цей сюжет знімався, от саме якраз буквально кілька днів річка стала різко, от вона була темно-зеленого такого якогось непрозорого мутного кольору, вона за кілька днів стала різко вода чорна аж з синюватим відтінком, і це вже було, якщо порівняти з грипом, то ми можемо бути носіями того грипу там кілька днів або кілька тижнів, і потім, коли вже температура, організм ще починає реагувати, і він починає самолікуватися. Так само сталося з річкою. От якраз у той момент, коли вода стала чорна, це була коагуляція тих забруднюючих речовин. Вони осідали на дно, частина з них, як то сірководень або аміак, виходили з річки. І вже, мабуть, дивно нам самим було це бачити, але нижче по течії вода яскраво, так видно було, що покращувалася її якість. Вона ставала вже прозорою. Це річка самоочищувала. В зв'язку з тим, що той час піднімалася температура навколишнього середовища, температура води, пройшли процеси самоочистки. Зараз що з річкою? Зараз ви кажете, хімічні показники у нормі, а біологічні? На даний час за хімічними показниками на вході у місто Хмельницьке річка в нормі, крім одного показника. Є такий показник біологічне споживання кисню, його норматив 6 мг на дециметр кубічний, а є порядку 7,2. Це незначне перевищення, яке не може суттєво вплинути на якість води. Це говорить про те, що є деяка наявність забруднюючих речовин, які легко можуть вживати, перероблятися живими організмами, вони включаються в біологічні процеси. Я зрозуміла. І ми маємо нашим глядачам відкрити завісу таємничості стосовно результату лабораторних досліджень, які нам електронкою надіслала санепідемслужба міськрайона Хмельницька. Отже, вони пишуть, що вони брали забір води у кількох витоках Південного Бугу і пишуть, що забруднення допустимі. І також вони надають інформацію, що якість питної води із фонтанчиків, які розташовані на території міського пляжу, теж придатні для споживання людиною. Ось такі результати. Ну, справді дивно, тому що взимку ми бачили, яка картина була із річкою. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, от ви, як представник громадської організації і член Національної платформи Східного партнерства, тобто ви ще з європейцями, так, співпрацюєте, говорите про екологію. Хто призвів до такого стану Південного Бугу? Ну, ми з європейцями не говоримо про екологію, ми намагаємося використати то Східне партнерство, яке створили за ініціативою скандинавських держав на урядовому рівні, і ми громадські організації також, тому що там є дуже багато програм, напрямків, і в тому числі екологічний напрямок, екологічна складова дуже серйозна, і там дуже великі права людини екологічні, право на інформацію, право на чисте довкілля, в тому числі чисту воду, санітарію, таке інше. Ну, щоб нам йти до Європи, нам потрібно, напевно, і так, екологію провести. То, в принципі, якраз тут перегукується, переплітається, і інформованість населення з екологічних проблем, питань, і забезпечення екологічної безпеки, і, наприклад, я от не знайшов інформації, коли розпочалось забруднення річки Південний Буг. Тобто офіційної інформації немає. Я дивився і сайт. Да, вже потім, коли населення почало піднімати, вже було щось. По лінії от надзвичайних ситуацій колишнього міністерства надзвичайних ситуацій, також ми дивилися, там щотижнево йде інформація, скільки там втопилося, пожеж, проче за річку Південний Буг не було. Тобто позаштатні ситуації. Можна вважати, в річці не було. Хоча ми всі бачили, що є проблеми. Мало інформації. До речі, щоб нам добитись ось цієї відписки електронкою, нам довелося 2 дні так настирливо санепідемстанцію просити, щоб вони хоча б якусь інформацію надали. А люди ж, мабуть, цікавляться чи хочуть дізнатися. Чи це має бути настільки відкрита інформація, щоб люди розуміли, безпечно купатись чи ні в Південному Бузі. І, до речі, ви показували цю інформацію перед ефіром. Вона не інформативна. Тобто для людей влада зобов'язана надавати таку інформацію, яка зрозуміла громадянину. Тобто є межа така-то, а є фактичні аналізи, там нижче там, чи вище норм. Тобто людина має орієнтуватися не спеціалізовані там термінологія, слова, а доступна для населення. І в цій інформації мало. Ну, ми з Ліщуком зрозуміємо. Там, а в принципі, громадянину показати він... Ну, на мою думку, ви самі себе заперечили, тому що ви сказали одночасно, що має бути якби норматив і цифра, і одночасно сказали, що має бути доступна. Звісно, не спеціалістам краще
інформацію сприймати не в цифрах, а у порівнянні з нормативом. Так? Тому що якщо ми видаємо протоколи досліджень, там є норматив певний. От, припустимо, там амоній-сольовий норматив для рибогосподарських водойм 0,5 мг на дециметр кубічний. Так? Є в річці одна ціла. Так? Тобто це перевищення в два рази. Зручніше громадянину почути, що перевищення є в два рази, або його немає, або воно є в п'ять разів. Тобто ця порівняльна інформація, вона краще читається не спеціалістами. Але для того є журналісти, так, щоб ми просто донесли, пояснили, але якщо нам, журналістам, це, важко добитися інформації. Інформація має бути доступна і зрозуміла. І ще є такий термін – повна та достовірна. От, ми не, абсолютно нічого ні на початку забруднення річки не отримали, ні в кінці, якщо був кінець. Так? Ми до сьогоднішнього дня не знаємо, напевне, джерела забруднення. Є якісь догадки, ми бачили в сюжеті, там такий список, тепер говорить, він вже не такий вущий. Ми розуміємо, що є якась кримінальна справа, по-перше, вона дуже запізно відкрилася, так? Це кримінальна справа, як на мій погляд. От. Зараз вона якимось чином рухається, трошки пробуксує, тому що там вже пішли чи то скорочення, чи там дехто із міліціонерів йде там, чи на пенсію, чи в запас. Звільняється, вже є факти пробуксовки, що... І, можливо, якісь інтереси свої є, тому що ті підприємства комусь належать. Тобто, можливо, тут навіть бути застосовані ті технології, що в результаті зайде час, все забудеться, і воно з'їде, спуститься на тормозах, і все. Але факт був. І це ганьба для міста Хмельницького і для Хмельницької області, тому що це не в Чемірівцях і на Білогір'ї забруднилась річка, це в центрі міста Хмельницького. Місто Хмельницьке – це є обласним центром для всієї області. Тобто, всі дивляться куди? На область, всі дивляться сюди, і якщо тут можна, то можна і там. А скажіть, будь ласка, а які могли б бути наслідки, якби річка не почала самоочищуватись? Фактично вона сама себе врятувала. Ні, то це велике благо, це річки у нас здатні для самоочищення. Це воно залочено природою, тобто... А якби ще далі продовжувати забруднювати? Наслідки таке, що нижче по течії знаходиться ряд водосховищ, де теж є водно-живі ресурси, які могли загинути. Найперше – Щедрівське водосховище, яке також є об'єктом природно-заповідного фонду. Ще нижче по течії річки є джерелом питного водопостачання для міста Вінниця, для міста Миколаїв, для міста Вознесенське. А це місто, до речі, президентське. Якби президент дізнався, що через Хмельницький забруднилася річка Вінниця. В будь-якому випадку, чи це було б президентське місто, чи будь-яке рядове місто, там живуть люди. І я думаю, що ми однаково ставимося до всіх людей. Це кожного право на чисте довкілля, на чисту воду і інформацію. І я, до речі, згідний, що на той час, коли сталося забруднення, інформація пішла поступово. Бо найбільше, мабуть, в той час, і коли вже в грудні пішло значне забруднення, тоді і особисто я, і інспекція, ми давали інформаційні сюжети для Поділля Центр. Тоді в новинах Інтер був сюжет, була публікація у газеті «Подільські вісті», було інтернет-видані кілька публікацій і радіопередачі було. Тобто інформація пішла достатньо. І на сайті теж, до речі, тоді було це. Але в зв'язку з тим, що на той час, який на теперішнє діяла заборона держави проводити будь-які перевірки контролюючим органам, крім фіскальних. На той час у грудні діяв закон один, зараз діє інший закон, зараз діє закон номер 77-8 28.12.2014 року, який обмежує проведення перевірок. І, на жаль, в зв'язку з цим не було своєчасно проведено перевірок. Тому зараз в результаті того, що ми, слава Богу, маємо те відкрите кримінальне провадження, ми разом зі слідчим, до речі, там слідча група, всі молоді, енергійні слідчі, так, і разом з ними ми проробляємо багато інформації, але повірте, що кожне підприємство, воно має право відстоювати свої інтереси, і нам протистоять юристи, і, на жаль, той фактор, що ми певний час втратили, він ускладнює нам роботу. Але я сподіваюся, що все-таки дійде ця ситуація до свого логічного завершення. І тоді ми вже будемо мати повну інформацію. Так, і панове, і пане Андрію, чи мораторій на заборону перевірок якось завадив належному виконанню всіх зобов'язань підприємств? Там, чи можете ви перевіряти на підприємстві пожежну якусь охорону, чи, якщо я правильно називаю? Ну, на сьогоднішній день, звичайно, ще діє заборона перевірок контролюючим органам, як було вже зазначено зрані. І перевірка може бути здійснена тільки в разі письмової заяви власника або директора підприємства, якщо він сам бажає перевірити своє підприємство. І, звичайно, від цього безпека подолянок і всіх громадян, вона трошки є під загрозою, але основні зусилля зараз Державної служби з надзвичайної ситуації, як і інженерно-інспекторського складу, вони
направлені саме на проведення профілактичних заходів, як з населенням, так і з керівниками підприємств щодо недопущення того стану, який може привести чи до пожежі, чи до якої-небудь техногенної аварії чи катастрофи. Тому робота на цьому не стоїть, люди всі працюють згідно своїх функціональних обов'язків, і саме головна мета зараз – це попередити виникнення тієї чи іншої надзвичайної ситуації. А яку картину ми бачимо цього року? Збільшились, можливо, такі випадки пожежі? Звичайно, відсутність належного контролю за саме підконтрольними об'єктами, вона призводить до того, що кількість пожеж саме з причин порушення правил пожежної безпеки, а також недотримання вимог правил пожежної безпеки, ми маємо певний ріст цих фактів. Але ми маємо надію на те, що все ж таки цей мораторій буде знятий, і всі ті підконтрольні об'єкти, які приведені їх у протипожежний стан, належать саме до Державної служби надзвичайних ситуацій, вони будуть виконані найкоротші терміни, і будемо надіятися на те, що ця робота буде деактивізована. І ми доб'ємося того, що зменшиться кількість пожеж та виникнення техногенних аварій саме на потенційно небезпечних об'єктах нашої області. Скажіть, будь ласка, панове, а вашу думку, говорять, що мораторій от саме призвів до збільшення таких от ситуацій. Це, напевно, мораторій був зроблений для того, щоб допомогти якось середньому і малому бізнесу, а вийшло, що недобросовісні підприємці, власники підприємств ось призводять до такої ситуації. Я би сказав, що він нічим не допоміг, тому що податкові перевірки залишилися і було багато сигналів, коли податківці так само, як доїли, так і доять. Може, слово не гарне, але я виразився чітко, так. От, знаходили таку інформацію, тобто нічим їм не покращилось. А то, що самосунулась держава від екологічного контролю, це дуже страшна річ. І я так думаю, я не зовсім розділяю Олега Колєва свого, що не можна було б встановити, бо заборонено перевірки, можна збирати інформацію, можна. Інформацію збирати можна, і вода стосовно річки завжди тече зверху донизу, і десь можна було таке, якби, хорошо пошукати. Я хочу зазначити, що за цей час, 15 листопада, і по теперішній час відібрано понад 30 проб, і інформацію я за візуальний і за збір інформації. А стосовно Вінниці, був випадок наприкінці 80-х років, коли там дуже через коротко місцевий хімкомбінат зупинився водогін. Це страшна річ. Коли місто залишається без питної води, це страшна річ. І через те нам треба дуже бути уважним в цьому плані. І, панове, я пропоную подивитися, чи приймаються взагалі хмельничани безпекою купання у Південному Бузі. У нас є підбірка бліців. Прошу, будь ласка. Це не Чорне море, а річка, вона для нас це привілегія віддихнути, окунутись. І за то спасибо, що є такий водойом. Раніше літали чайки, бо риба була позихала, що. А зараз немає, слава Богу, вроді би не видно. Такої ж думки дотримується і ця дівчина. В лабораторії там якусь кишкову паличку знайшли. Не знаю. Я все одно буду купатись, купалась і все. Я ніколи не купаюсь тут. Я їжджу на Головчинці, там купаюся. Бачимо, хто купається, хто не купається. Це справа людей. Мало інформації, мабуть, чи люди самі не цікавляться цією інформацією на свій страх і ризик. Але ми ще раз нагадуємо про те, що результати лабораторних досліджень, які нам надала санепідемслужба міськрайонна, забруднення у Південному Бузі допустимі і річка придатна для купання. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо люди покупаються в річці і будуть живі-здорові, то вони можуть себе наражати на небезпеку в тій річці втопитись, якщо будуть у стані алкогольного сп'яніння, якщо діти будуть купатись без нагляду батьків. Тобто говоримо про банальні речі, але які потрібно кожного року нагадувати ще раз людям, щоб не сталося з ними біди. Розкажіть, будь ласка, яка статистика взагалі за сезон купання, скільки людей гине у водоймах? Мені не хотілося б зупинятися саме на річці Південний Буг, тому що це водний об'єкт, один із більш ніж 2500 водних об'єктів у Хмельницькій області. З них більше як 1500 використовуються саме для купання. Тобто ми маємо більше 2000 водних об'єктів, але, на превеликий жаль, тільки 13 місць офіційно відкрито для купання. Тобто це місця, яких виконані
певні заходи щодо для безпеки відпочиваючих. Це і обстеження дна акваторії, і наявність рятувального поста, і дуже багато заходів. Це я основні називаю. Які це місця? Ще й 13 – це небагато. Можете назвати, 13 якщо у вас місць... є? Масового відпочинку людей на водних об'єктах, а саме це міста Славута, Полонне, Нітішин, Хмельницький, наш пляж Старокостянтинів, Красилів, село Головчинці Ілтичівського району, Устя, база відпочинку Смотрич, село Гораївка, табір відпочинку Бакота, Велика Слобода, Кам'янець-Подільський район, Дністровська рив'єра і вілла Дві ріки. Село Рудківці Новушицького району і Вільшани Волочиського району, база відпочинку Ровесник. Тобто це ви назвали ті пляжі, біля яких у так. річках можна безпечно купатись, тому що там є і дно, і все. Ці пляжі, вони проведено відповідну роботу щодо безпечного відпочинку людей на цих пляжах. Основними такими пріоритетними питаннями цієї безпеки є те, що там щороку обстежується дно на предмет наявності сторонніх предметів, що людина не може травмуватися, і наявність стаціонарного рятувального поста, рятувальної служби, які можуть надати і медичну допомогу, і на плавзасобі добратися до людини, що тоне, надати їй допомогу. Тобто ми маємо з вами прекрасно розуміти, що 13 місць купання на 2,5 тисячі водойм – це дуже мало. Але ми прекрасно знаємо, що люди купаються там, де їм ближче, в місцевому ставку, в селі своєму, з року в рік купаються там, де, звичайно, немає рятувальників. Ми повинні з вами розуміти, що біля кожного з цих 2,5 тисяч ставків ми не зможемо поставити рятувальника чи рятувальний пост, який зможе дати допомогу. Тому нам залишається звертатися до подолян з проханням дотримуватися елементарних правил поведінки на воді. Ну, звичайно, саме головне правило – це вибирати це місце, де яке дійсно обладнане для купання. Тобто, беремо для прикладу наш Хмельницький пляж. Ще, звичайно, не підписані всі документи щодо відкриття саме пляжу. Тобто, всі заходи ще не виконані, але ми маємо надію, що протягом тижня вони будуть всі виконані. Наступне. Звичайно, вибір місця – це добре, але більшість людей купається там, де немає рятувальних служб, тобто не встановлених місцях. В жодному разі не можна залишати малолітніх дітей без нагляду. Ми маємо такий випадок минулого року, рівно рік тому, в місті Дражня. П'ятеро дорослих взяли з собою четверо дітей на човен, відплили більше 400 метрів від берега та перевернулися. Тобто життя цих людей, особливо дітей, було під великою загрозою. За щасливим збігом обставин на місці події опинився рятувальник, який був поза службою, він рибалив своєю дружиною, побачив це дійство. І поки дружина викликала рятувальників, він самотужки на своєму човні подіставав закоси тих всіх дітей за майки і доправив до берега. Тобто ми маємо такий груповий випадок. Якби нещасливий збіг обставин, у нас було б мінімум 9 чоловік загиблих. Пане Андрій, тобто потрібно купатись, якщо йти, то масово, якимось гуртом, так, сім'єю, щоб хтось міг наглядати і бачити. Звичайно, в жодному разі ми не радимо купатися наодинці, тому що якщо наодинці трапиться лихо і ви будете тонути, вам просто не буде командувати допомогу або визвати навіть рятувальники, які могли б приїхати на місце події. Звичайно, основною причиною загибель людей саме на воді – це є переохолодження. Тобто людина, вона свої сили переоцінює і внаслідок переохолодження може звести судома руки, ноги. Людина може втратити координацію дій своїх і втопитися. Для цього ми радимо мати завжди при собі в плавках таку булавку, яку можна вколоти в ногу і відновити роботу м'язів. А якщо тієї булавки немає, тоне, що вона може зробити? Є ще один такий перевірений спосіб. Це якщо звело ногу, можна потягнути різко за великий палець ноги догори, і м'язи відновлять свою роботу. От. Звичайно, найбільша і наймасова причина загибелі людей при порушенні правил поведінки на воді – це вживання спиртних напоїв. І ми бачимо, що пік загибелі людей на воді трапляється саме в вихідні та свята, коли люди масово виїжджають на пікніки, в ліси, до ставків, до озер і вживають спиртні напої, і потім, звичайно, жарко купаються. Невтішна статистика свідчить, що
У 2014 році минулому на водних об'єктах Хмельницької області загинуло 74 особи, з них 5 дітей. Якщо брати літні місяці, це з травня по серпень, 52, тобто ми маємо більше 80% гине саме літом на воді, з них 3 дитини. У цьому році вже загинуло 20 людей, але в літні місяці 5 загиблих. Пане Андрію, на жаль, на статистиці ми не будемо завершувати такі жахливі, маємо завершувати ефір. Будь ласка, ще от кілька порад. Якщо людина все-таки тоне, як вона має просити по допомогу? Буквально кілька секунд. Звичайно, людина, яка тоне, повинна покликати на допомогу, рятуйте. Але, як свідчить практика, людина не думає про це, вона думає, як вижити. Інстинкт самозбереження. Людина, яка може, хоче їй допомогти, звичайно, вона повинна розуміти, що ця людина може її втопити. Треба бути дуже обережним. Якщо вже вдалося її, цю людину витягнути на берег, очистити легені від намулу. Пане Андрію, так, я перепрошую, у нас завершення ефіру. Ми думаємо, що прислухаються все-таки глядачі до ваших порад. Дякуємо вам за відповіді. До наступної зустрічі. До побачення.